Какой-то ад бесконечный, жуткие какие-то люди, там несправедливость. Ми не маємо права, поки що морального права, знімати історію про те, що про страждання, які ми проживаємо. Потому что я вернулся из Америки, все остальные вопросы к ним. Быть нужным и полезным в своей любимой стране. Привет, ребята. Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталя Кірс. І сьогодні теревені про те, що шокувало мене на початку тижня. Я випадково натрапила на цю публікацію у Фейсбук, як один неслухняний, але покірний хлопчик приперся в Україну. І говорю я про режисера з Москви Олександра Молочнікова, якому в якусь там, не знаю, секунду закуртіло, заграло в голові зняти фільм про дітей з Бахмута. Без мозгов і без душі. Шквал обурення і скандалу довкола кінопремії не чихає, і тут ще один хороший русський квапиться сісти на Оскара, тому вриваємось у кіно. Шлях би трафив та адреналіну моніторі. І про все по порядку. Вчора, 14 березня, цілком випадково у своєму Фейсбуці, через те, що я підписана на кастингові агентства, був такий час, що я відслідковувала кастинги і капку знімалася, натрапила на поширення інформації про те, що російський режисер Олександр Молочніков збирається приїхати в Київ, аби знімати фільм про дітей з Бахмута. Найближчим часом під виглядом американського студентського фільму буде зніматися короткометражний фільм російського режисера Олександра Молочнікова про страждання бідних дітей Бахмута під назвою «Ждут». Тільки від назви короткометражки «Ждут» мене вже вертає, починає тіпати. А можна уточнити, пане режисере, що за ждуни зібрались? І хто кого де ждуть? В якій частині земної кулі? Так, найближчі дні зйомок – це 16-18 березня. В Україні, в реальних розвалинах. Як ідеально все підлаштовано? Для початку Росія прийде в Україну знищувати міста, вбивати людей, дітей, нищити їхні долі, аби надалі російські митці приїздили сюди знімати своє великої кіно. І яка зміна орієнтиру режисера самого за рік? От і далі. 2022 року він налаштовує свій фокус на кунілінгус і влієвої А 2023 року його серденько розкривається, він такий щирий, преться в Україну знімати ігрове кіно про історію дітей з Бахмута. І тут гігантське уточнення. Їде знімати не в Бахмут, а в декорації під Києвом. А що, власне, трапилося? Чому не їдемо в Бахмут? Бо я не чоловік. Я боягуз. І цей московитий режисер не лише збирається використовувати зруйновані міста України, але й використовувати грати на зруйнованих життях українців. Так, нахабно, 22 лютого у своєму інстаграм збирає матеріал для фільму. Дорогі українські підписники, тут мене здивувало, що у нього взагалі є українські підписники і люди є, які ще ведуться на цих хороших русських. Будь ласка, напишіть про дітей у цей страшний рік. Вибачте, якщо когось образило таке прохання, але мені дійсно важливо, та й не тільки мені, послухати ваші історії про їхнє сприйняття цього пекла. Якщо тобі важливо послухати такі історії, то чому би не приїхати кореспондентом, великим режисером у найгарячіші точки цієї війни, а не знімати ігрове кіно під Києвом в декораціях. І твоя дипломна чи практична робота – це взагалі все. Реакції, парадокси, будь-які дрібниці, дорослі вчинки, дитяча наївність. Тільки напишіть не загальні слова. Для чого у режисеру дрібізок потрібно за нього написати ще й сценарій, а описи конкретних, навіть незначних епізодів у подробицях уточнення від режисера. А хіба у війну бувають незначні епізоди, ти громадянин тієї країни, Росії, даєш домашнє завдання для українців, тобто твоя країна знищила їхні міста, вбила людей, покалічила дітей, їхні душі, для того, аби ти приїхав знімати своє велике кіно? Мені прямо остро захотілося отримати іменно кіно-ремесленне таке образування. Підкресливши, розумію, що це важко, але буду дуже вдячний за історії дітей на війні. А звідкіля ти взагалі можеш писати, що розумієш, наскільки це важко. Ти навіть не хочеш поїхати в той самий Бахмут, аби подивитися в очі тих дітей, які залишаються там, які страждають, відчути їхній біль. Ну, це якби абсолютна тупість. Тобто я повернувся в Росію.
Цей режисер дуже двобокий персонаж, і вся ця ніжність його у тому, що він, по-перше, збирається знімати, поки триває війна, знімати своє студентське ігрове кіно про сиріт, про дітей, які лишилися без мами в Бахмуті під час війни. Для оцінки А+, у Колумбійському універі. Взагалі, обучення 2 роки. Позаяк саме під виглядом зйомок американців з Колумбійського в Україні так був поданий проект для кастингових агентств, для мам з дітками, які повели своїх дітей на кастинги і знімали відеопроби. Але чому так легко сьогодні, в час війни, ввести в оману нашу державу, яка допустила на нашу землю цього керівника стада овець до українських дітей? Як ця інформація там проскочила, прийшов цей день? І ми з вами отримали ідеального російського шпіона під прикриттям режисера. Так як його національність приховувалась, він навчається в Америці, а фільм в Україні. Чи не практична робота для його вишу, аби прокачати усі свої скіли? Так, всередині у мене десь там засіла Фаріон, яка зараз йому вжарить. Щоб показати, який ти дебіл? А непогано хлопак влаштувався. Навчається в Америці, використовує Україну для практичних занять, так інакше, ніж використання, це й не назвеш. Позаяк має намір надалі це все застосовувати на Росії, свої навички. Ідея була в тому, щоб відучитися. Я надіявся, так сказати, прокачатися, підтягнути скіли і продовжити знімати у нас, так сказати, лучше. Хитримудрий творець, можна його ліпше ще назвати політичний акробат, режисер, який 6 місяців тому дає інтерв'ю футболці фільму «Вантаж 200», жорстокого фільму Балабанова, який викликав шквал обурення, мовляв, режисер спекулює аморальністю та жорстокістю. І коли Молочников стоїть у подібній футболці «Груз 200», фільму режисера, який став Балабаном через те, що вміє шокувати, очевидно, що людина ним захоплюється і обирає для себе, для своєї творчості і успіху подібні шлях, які методи при цьому будуть використовуватися, йому взагалі до лампочки. Він же не ранить душеньку росіян. А українська режисерка Ірина Цілик взагалі влаштувала масштабне особисте розслідування цієї ситуації. Чому російський режисер взагалі приїздить в Україну знімати кіно? Вона прочитала сценарій, побачила проби діток та отримала голосовий доказ планів режисера примчати в Київ. У дописі у Фейсбук наголосила на тому, що от тільки інформація про те, що режисер росіянин, як співзвучно із марсіянин. Я давно вже пропоную вирізати Росію, відправити далеко за межі землі. Ми усе життя перебували у пошуках інопланетного життя, а ось воно виявляється поруч, сусіди. Чомусь переважно приховується від потенційних учасників. Стидно стало за російський паспорт. До цієї ситуації я взагалі не тямила, хто такий той режисер Олександр Молочников. І, повірте, життя від цього простіше не стало. Але аби зрозуміти його як людину, розкопати його персоналіті, я вирішила вчора передивитися інтерв'ю 6-місячної данини. Не так давно вже тривала повномасштабна війна в Україні. Я перебувала у пошуку гучних заяв проти війни, проти влади Росії. Думала, побачу демократичного хлопака, побачила хлопчика у кайданках. Я думала, що знайду відповідь на питання, як його впустили на територію України. А все, що розгледіла, це митця, який божеволіє від багатьох геніїв та слідує їхнім прикладам робочих витребеньок. І Україна – один із тих пазлів робочих витребеньок. Ну, говорить о том, что типа все, России нет, это, по-моему, полная херня, и я надеюсь принять участие даже в самом затхлом и очень, знаешь, местечковом, таком замкнутом на себе российском культурном пространстве, я все равно хочу работать, потому что я его люблю. И все. І всі його наміри з камерою в руках – це використовувати українську трагедію у своїх власних цілях для збагачення особистого бекграунду. Я і так не можу зрозуміти, як допустили його куркувати нашими українськими землями. Того росіяна, який не протестує проти Росії, проти влади в Росії, а живе з цією пліснєвою, тому що він частина цієї пліснєви, тому що йому ок. Зачитаю вам і слова режисерки Ірини Цілик про сценарій цього генія. В ньому багато несмаку, але найгірше не це. Вдумайте ще раз, в той час, як українські діти гинуть від терористичних дій Росії, режисер росіян їде в Україну знімати про це ігровий фільм і залучає до зйомок інших українських дітей. Чиї батьки поняття не мають про те, що це за проект та хто
автор. Ну тепер ми знаємо з вами, хто цей автор насправді. Ну а чого можна було взагалі очікувати від людини, який готовий знімати 2022 року порнографічний серіал в монастирі? А сьогодні Несмак, його сценарій про історії дітей з Бахмута, і Несмак, його весь інстаграм переповнений нісенітницями. Позиція, яка взагалі по шву розходиться із тим, що у голові. Все, що там транслює, камуфляж фальші. Аби взагалі закупати цю історію, українські режисери, абсурдно сьогодні знімати ігрове кіно про війну. Це боляче. Ми не маємо права, поки що морального права, знімати історії про те, що про страждання, які ми проживаємо, тому що це не потрібно ні нам, ні за кордоном. Це значить, знаєте, мати вдома проблеми і говорити про них на вулиці, від вас відвернуться. Треба говорити про те, як ви їх перемагаєте. Думка російського режисера, велика думка російського режисера, виключно піклуватися про почуття своїх громадян, аби полезно не ходити, не нагадувати про історії Другої світової війни, не ранити його дідуся та його бабусю. Чувств ветеранів Второї мірової, тому що мої бабушка з дідом, Бавитися почуттями українських дітей, які перебувають досі у стадії війни, яка не закінчилась, це можна, це легко, це мистецтво. Неймовірно, ця історія просто неймовірна. Це людина, яка втратила відчуття будь-якої моралі. В інстаграмі оце хизується Оскаром фільму Навального зі словами: «Ви усі зробили такий потужний фільм для світу про Росію, для її майбутнього». Вловили істину, побачили нутро цієї людини, у якої гордість за обличчя демократії. Обличчя демократії – це розгулюючи доріжками кінопремії «Діти Навального». Та дружина, яка щось там виблювала про «Мій чоловік на сьогодні захищає демократію». Угу. Так, якщо ви на сьогодні не знали, хто захищає демократію, то саме він, так. Олексій. Один-єдиний, бідний, нещасний Олексій. Оскар. Поза політикою. Угу. Без винятків і лицемірства. Підперчу зараз конкретного рецепт від нехорошого руського режисера, як легко проживати в Росії. І запам'ятаю, це теж доволі просто. Не змінювати країну, а адаптуватися під запропоновані нові правила владою та метри в клітці. Ну, якщо так демократія виборюється Навальним. Ну, просто зрозумійте його тонку душу. Інтелігентне виховання не дозволяє йому псувати ідеологію влади. Ну от просто ти, діло не в тому, що ти боїшся, а в тому, що ти якби, ну настільки неуместен, якби будеш, якесь більш-менш інтелігентне виховання. Після усього почутого бруду хочеться точно знати інформацію, що зйомки не відбулися, а режисер комфортно влаштувався у кораблі і відправився до своєї прекрасної Росії, а українці натомість пішли у кінотеатри на документальний фільм «Будинок зі скалок», теж номінант на Оскар, чи сходіть на документальний фільм «Життя на межі». Це взагалі мозаїка причин та наслідків, з яких складається сьогоднішня російсько-українська війна від кінця 2013 року. До сьогодні війна досі триває, вона не закінчилась. Автори фільму пішли добровольцями. Вчора, до речі, був День добровольця. Пішли добровольцями на фронт, і весь цей час вони продовжували творити, аби показати світові правду про жахливу війну, яка стала можлива у 21 столітті. Тому обираємо документальне кіно від українських режисерів. Мені завжди подобалось знімати сім'ю, друзів, те, що мене оточує, море, природу. Але, здається, це перший раз у житті, коли я повернув камеру на себе. Йшов другий рік російсько-української війни. Ми з Юрком вже були офіцерами Збройних сил України. Документальний фільм «Зима у вогні», який ми продюсували, став номінантом на премію «Оскар». Тому командир надав нам короткотривалу відпустку. Я знімав мою майбутню дружину Настю і мого найліпшого друга Юрка. Через 10 днів ми повернулись назад на війну. Зізнаюся вам, що я сама ще жодного фільму з двох не бачила, але збираюся у п'ятницю сходити на документалку «Життя на межі». Так як я за час повномасштабної війни взагалі не відвідувала ще кінотеатри, і в мене не було такого бажання до закінчення війни, але режисер пояснив, що це потрібно пережити у кінозалі. Не буде того ефекту, коли ти будете дивитися удома. Я вже почула написану до фільму музику, і в мене взагалі була нагода подивитися цей фільм ще у листопаді 2022 року.
2022 року на допрем'єрному показі. Не знаю, з яких це причин я туди не потрапила, що таке трапилося, але це війна, події могли бути різноманітні. Тому обов'язково сходіть у кінотеатр, підтримуйте українські фільми і підтримуйте українську правду. Вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Це повний піздець тут написано. Це ще одна друга, це не ще одна, це друга каблучка від ювелірки з Донецька, яка на сьогодні проживає в Гостомелі, яка надіслала мені бавовну, я вже отримала, я показувала своєму інстаграм, тому кому цікаво, шукайте внизу в описі під відео посилання на інстаграм, також зможете собі придбати бавовну зі срібла і не дорого. Дякую вам за підтримку, дякую, що стаєте спонсорами мого ютуб-каналу, дякую, що залишаєте коментарі, ділитеся думками, підписуєтеся, залишаєте вподобайки за активність і не забуваємо щодня донатити, допомагати Збройним силам України, молитися, думати за них і підтримувати наших усіх бійців, хлопців, дівчат, які перебувають у найгарячіших точках, які захищають нашу майбутню землю. Разом до великої української перемоги. Разом до щасливого, мирного майбутнього.